У селі Снігурівка Лановецького району втопився 4-річний хлопчик. Батьки спочатку шукали сина самотужки, а близько 9-ї вечора звернулися до міліції. Пошуки тривали до 1-ї години ночі та продовжились з 4:30. Допомагали майже 200 чоловік, 30 міліціонерів, 27 рятувальників і більше 150 місцевих жителів. Оглянули всі закутки в селі, два стави, річку, обійшли майже 200 гектарів кукурудзяного поля. Згодом на березі річки Горинь помітили одяг та взуття, а потім знайшли і тіло дитини у водоймі. Обставини загибелі з'ясовують.